і чому зруйнував табір відпочинку на Кінбурзькій косі? Правоохоронці й досі не мають висновків. Свій огляд щодо конфліктної ситуації, що склалась, виклали засновник Кінбуркемпу Євген Лютер та директор Національного природного парку Білобережжя Святослава Юрій Козловський. У такому стані арт-екотабір проіснував кілька років. Кінбурнкемп – це не лагер, це місце для взаємодійства цікавих людей, місце для реалізації цікавих проєктів. У 2012 році керівництво Національного природного парку Білобережжя Святослава пропозицію щодо створення кемпу схвалило. Територію запропонували, але засновника табору місце не влаштувало. Ну, ми сподівалися, що це просто пов'язане з тим, що людина ще не зовсім обізнана із тими вимогами, які або на місцевості не зорієнтувався. Тому йому було запропоновано все ж таки, ну, будь ласка, перемістися на те місце, яке вказано. От. Він, вроді як, погодився, але продовжував свою діяльність. Втім, обрана Євгеном зона узбережжя протягом кількох років мало цікавила адміністрацію парку. Місце розташування табору активісту згодив із Очаківським лісомисливським господарством. У 15 кварталі обозначено наше місцезнаходження, обозначено, скільки займає площі наша конструкція, написано, який період вона використовується з оплатою, який період вона використовується без оплати. На його погляд, нині адміністрація Національного парку намагається зобов'язати лісгосп згоджувати рекреацію саме з ними. В декабрі місяці я отримав письмо про те, що територія знаходиться під охороною Національного парку, і парк провів ревізію, яку підписав директор Козловський Юрій Іванович, на те, щоб зробили виїзний рейд на територію, яку займає Кінбурнкемп. Євген спробував зрозуміти законність дій відносно обраного місця зони рекреації. Основного правоустанавливающего документа під названням проект організації території, проект создания, проект установления границ этого парка отсутствует. Але директор Національного парку зазначає, документ вже на стадії затвердження. Він розроблений ще в минулому році. Там є певні моменти, які міністерством ще перед затвердженням треба було його доопрацювати. Воно допрацьовується і зараз уже воно буде остаточно затверджено. Керівник запевняє, розроблена і концепція рекреаційної діяльності на косі, і зонування. Так як цих зон немає, то на сьогоднішній день парк не має право утверждать, что мы находимся на их территории, не может указывать нам, на какое место перейти. Наприкінці квітня Євген дізнався, що дерев'яні споруди на побережжі зруйновані, ймовірно, трактором. Слідів удосталь. На відновлення потрібно чимало коштів та зусиль. Директор Національного парку вважає кемп незаконним, але причетність своєї установи до руйнування спростовує. На мою думку, ця споруда, вона в будь-якому випадку мала бути демонтована. Тож паперові непорозуміння одним заважають втілювати творчі, екологічні та спортивні проекти, іншим – керувати та наглядати за територією. Ми сподіваємось, що правоохоронні органи, куди звернувся Євген Лютер, що вони якось внесуть якусь ясність. Основним критерієм діяльності будь-якого суб'єкту на Кінбурзькій косі є дотримання законів задля збереження природи. Але чому протягом 5 років ще не відбулось затвердження одного документа, який остаточно зможе зробити відносини між сторонами прозорими та вигідними? Ганна Бадіна, Юлія Кускова, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.